Днями тернопільські міліціонери затримали кишенькового злодія, який протягом жовтня досить таки вдало оббирав кишені, сумочки та барсетки жителів обласного центру. 24-річного громадянина Грузії міліціонери обґрунтовано підозрюють у 7 крадіжках. Слідчі перевіряють його на причетність і до скоєння інших подібних злочинів. Дані заяви було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактами вчинення злочину, передбаченої частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Через декілька днів за підозрою вчинення даних злочинів було затримано громадянина Грузії за національністю грузина, який обґрунтовано підозрюється у вчиненні даних злочинів. Із сумочки однієї тернополянки гастролер під час проїзду у маршрутці поцупив 150 гривень та банківські картки, з яких пізніше зняв кошти. У двох інших місцевих жителів вкрав мобільні телефони марки Nokia та гаманець з грішми. Дані злочини вчинялися у ранню пору доби, в той час, коли громадяни Тернополя поспішали на роботу. Він непомітно заходив у маршрутне таксі і, незважаючи на присутність інших осіб, проникав у особисте майно, особливо сумки громадян, звідки виймав гаманці з грошима. Після цього непомітно виходив на слідчій зупинці із викраденим майном і з місця злочину втікав. Слідчі Тернопільського міськвідділу ведуть досудове розслідування. Іноземця затримали. Дану особу було в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу затримано та на даний час обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Як свідчить статистика, кишенькові крадіжки – один з найпоширеніших майнових злочинів. Міліціонери застерігають громадян пильнувати майно, особливо у людних місцях, бути особливо уважними у переповненому транспорті, на ринках та у чергах супермаркетів. Заходячи у транспорт, не варто затримуватися біля входу. Не потрібно носити великі суми грошей та тримати цінні речі у сумках, барсетках і задніх кишенях верхнього одягу. Не можна класти гаманець у відкриту сумку поверх продуктів та інших особистих речей. Сумку слід тримати якомога ближче до себе, не перекидати її за спину, тим більше, якщо у ній знаходиться велика сума грошей. Будьте обережні!